Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику мені Агровіниця. Сьогодні вантажимо черговий тракторець. Вже третій за сьогодні. Оріон РФ-244. Хоча називається 244, але має він 390 двигун на 30 кінських сил. Ну і стандартно рівний пол, рівна підлога, верніше, дводискове щеплення, реверс і примусове впускання навісного механізму. Тільки, можна сказати, з конвейера, його хлопці тільки зібрали і відразу їде до клієнтів. Тобто його закінчили десь півгодини назад тільки збирати. Чекаємо на вас. Компанія «Міні Агровіниця», знаходимося Теврівське шосе 2А біля авторинка. До нових зустрічей!